вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Соломія Струс. У Тернополі на вулиці Протасевича 4 чоловік, зачинившись у своїй квартирі, погрожував підірвати її. На місці перебували поліцейські та рятувальники, повідомила речник пожежно-рятувальної служби області Ірина Крупа. О 12:43 від працівників поліції до рятувальної служби надійшло повідомлення про те, що у одній із квартир на вулиці Протасевича чоловік погрожує підірвати квартиру з допомогою побутового газу. Рятувальники прибули до місця виклику для забезпечення пожежної безпеки, а також надали допомогу працівникам поліції у відкриванні дверей. На місці події працював підрозділ частини спеціальної пожежної техніки, автодрабина та оперативний штаб. О 12:43 рятувальний підрозділ виїхав до місця події. О 14:45 автомобілі повернулися у місце розташування. Загалом рятувальники працювали на місці події 1,5 години. З'ясуванням обставин даного виклику займаються працівники поліції. Чоловік пенсійного віку, повідомила сусідка Людмила Хоменко, живе сам. За її словами, зранку він погрожував сусідам ножем. Тут у нас сусід, який стоїть на обліку, в нього шизофренія. Він тут кидався на людей з ножем, продрявлював машини, ми викликали поліцію. Він говорив, що зараз зазіркає сірник і підірве весь будинок, так, і затопить донизу. Це будинок, у якому трапилась подія. З вікна 6-го поверху чоловік викидав речі. Так він реагував на приїзд екстрених служб, повідомила сусідка Людмила Хоменко. Чоловік повідомив, що він підірве і затопить будинок, у якому мешкає, комунальники відключили газу і водопостачання та електрику, розповів директор підприємства «Східний масив», яке обслуговує цей будинок, Михайло Дерворіс. Воду ми перекрили для під'їзду окремо, а працівники «Тернопільгазу» перекрили газ власне по цьому стояку. Він розривається, закривається газ в районі 2-го поверху. І все. В квартирі повністю газ перекритий, він опечатаний. Близько 15-ї години чоловіка у супроводі поліцейських лікарі швидкої медичної допомоги завезли до Тернопільської обласної психоневрологічної лікарні, повідомила лікар приймального відділення цієї лікарні Тетяна Панасюк. Сьогодні в області стартував опалювальний сезон. У Тернополі запрацювали найбільші котельні, повідомив прес-секретар Тернопільміськтеплокомуненерго Олександр Лазарчук. Скільки котелень із 40 наявних у місті працює зараз, сказати не може. Працівники інженерно-технічного відділу підприємства даних ще не отримали, каже Олександр Лазарчук. Наші кореспонденти побували у приватному підприємстві «Карпати», яке обслуговує 6 будинків з центральним опаленням на вулиці Бережанській у мікрорайоні Дружба. За словами інженера цього підприємства Ярослава Рукавець, о 12-й годині батареї у квартирах були холодні. Ми попекли Карпати, він невеличкий ЖЕК, вже до опалювального сезону готові. Сьогодні запускаємо. Було проведено пробний запуск в березні місяці. Богу дякувати, все готове. Сьогодні, думаю, що вже до вечора трохи декуди буде гріти, декуди ще не буде, бо треба випускати воздух. Також наші кореспонденти зателефонували до директора приватного підприємства «Люкс» Степана Гевка. Він повідомив, що станом на 14-ту годину в 52 будинках, які обслуговує підприємство, квартири почали обігрівати. Ми належимо до 4 котельней. На сьогоднішній день почався запуск. Ніби проходить він нормально, все в нормальному режимі. Від котельні пішло тепло. На обслуговування у нас 52 будинки з центральним опаленням. Всі будинки під водою. Процес поки що йде, Богу дякувати, все нормально. Так, вже не теж прогрівається, і тепло вже гріє в людях. Аварійна служба працює в повному режимі. Вулиця Симоненка, вулиця 15 квітня, вулиця Куліша, вулиця Київська, вулиця Тернавського, вулиця Чолдаєва, вулиця Коновальця, вулиця Злуки, вулиця Шубинського. Проблем нема. Наразі проблем нема. Я думаю, що буде все добре.
За словами начальника обласного управління житлово-комунального господарства та енергозбереження Петра Пастернака, на Тернопільщині запрацювали більше 200 котелень. Загалом по області їх є 1310. На даний час рішення про початок опалювального сезону приймається органом місцевого самоврядування. Тому на даний час опалювальний сезон стартував в Монастирську, Підгайцях, Шумському районах, а також в містах обласного значення. Це є Чортків, це є Бережани і місто Тернопіль. На даний час котельні працюють понад 200 котелень, але ці котельні, вони мають своє відомче підпорядкування. Є комунальні котельні, а є котельні відомчі, тобто ті, які опалюють садочки, школи, лікарні, тобто вони є індивідуально, мають свої котельні, індивідуально опалюють свої приміщення. У дорожньо-транспортній пригоді, що трапилась 21 жовтня о 21:10 на дорозі між Чортковим і Копичинцями, травмувались семеро людей. Зіткнулись Audi 80 і Renault Меган. Як повідомила заступник начальника відділу розслідувань злочинів у сфері транспорту Нацполіції області Олександр Марченко, автомобіль Renault виїхав на смугу зустрічного руху, де в'їхав в інший транспортний засіб. В одній із автівок їхала сім'я – чоловік, дружина та двоє синів. Це кадри з місця події. Слідчою оперативної групи встановлено, що водій автомобіля Renault Megane виїхав на смугу зустрічного руху та допустив зіткнення із автомобілем Audi 80, який рухався в напрямку міста Тернополя. За даним фактом, розпочато досудове розслідування за частиною 1 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесні ушкодження. За інформацією старшого лікаря зміни швидкої допомоги Марії Вовчук, на місце аварії виїжджали 4 бригади медиків. Травмованих госпіталізували до Чортківської районної лікарні. Як повідомив сьогодні телефоном головний лікар Чортківської лікарні Роман Чортківський, життю 7 травмованих зараз нічого не загрожує. 2 дітей знаходяться у відділенні травматології. 4 дорослих в реанімації, ще одному травмованому надали амбулаторну допомогу. В результаті аварії до нас потрапило 7 людей. Першої машини 4, це сім'я з Горішньої Вігнанки. Хлопчик 9 років, перелом правого стегна, прооперований вечором. Другий хлопчик 7 років, перелом правого стегна, зараз готується до операції, буде прооперований. Батько 27 років, діагноз закрита черепно-мозгова травма струс головного мозку, забій органів грудної клітки, перелом обох кісток лівої гомілки. На відбуренні реанімаційному відділенні. Мати 28 років, перелом поперекового відділу хребта і поперечні відростки ще переломані. Сьогодні нашим транспортом маму відправляємо в обласну лікарню травматологічного відділення. Друга машина, 3 їхало. Всі жителі Нового Нижбірка Гучатинського району. Перший, 21 рік, закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку. Другий, 21 рік, закрита черепно-мозгова травма, забій головного мозку важкого ступеня. Зараз знаходиться на керованому диханні під впливом седативних препаратів. І третій, 26 років, не пострадав, амбулаторно надано йому допомогу і пішов додому. На цю пору у мене все. Більше новин дивіться о 19-й годині. До зустрічі.